Ми вітання у прямому ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Булучова. Близько півсотні мешканців села Сичавки Лиманського району перекрили автотрасу Одеса-Мелітополь. Таким чином люди висловили занедоволення діями місцевої сільської ради, яка днями прийняла рішення приєднатися до Візирської громади. Подробиці далі в сюжеті. Самого ранку мешканці села Сичавка взялися перекривати трасу Одеса-Мелітополь. Люди безперервно рухалися зеброю в обидві сторони, тим самим блокуючи проїзд автомобілям. Дехто з водіїв намагався проскочити між протестуючими, але люди цьому заважали. Перекрити дорогу люди вирішили після того, як дізналися, що Сичавська сільська рада прийняла рішення приєднатися до сусідньої Візирки в рамках реформ, пов'язаних з об'єднанням громад. Це сталося за результатами проведеного днями місцевого референдуму, на якому, як зазначили депутати, більшість людей проголосували «за». Люди, які перекрили трасу, звинувачують місцеву владу у фальсифікаціях. Адже, за їх словами, більшість мешканців Сичавки планували приєднатися до міста Южного. Я не хочу в Візирку кататися в сільсовет. Там нету. Я не хочу в суд в Візирку кататися, якщо він там був. Я вважаю жителів Візирки, я вважаю жителів Сичавки, які хочуть туди присоединитися. Ну, извините, є ще жителі, і мнення наше не взяти. Школи, садики, тому що автобуси їздять в Южний. Вот це люди, люди хочуть простих, чоловічих, нормальних цінностей. Через деякий час до протестувальників приїхали представники районної влади. Депутати запропонували людям сісти за стіл переговорів, тим самим розібратися у ситуації. Давайте 3-4 ваших активіста. Я приглашаю. Я зараз приглашаю сільський совет. Кстати, председатель совета є? Після довгих перемовин ініціативна група все ж таки звільнила автотрасу і рух на ній відновився. Водночас люди наполягають на зустрічі з обласними очільниками, аби ті розібралися із правомірністю дій Сичавської сільської ради. Сергій Козачинський, «Факти». А 2 листопада увечері автошлях перекривали одесити. Жителі Пересипу заблокували рух в районі Ярмаркової площі через відсутність електроструму. Як виявилося, світло зникло у одеситі вже після урагану, коли ремонтні бригади електриків проводили відновлювальні роботи на Отамана Головатого. За словами учасників акції, їх відключили від світла, коли після урагану 12 жовтня прибирали дерево. А коли світло включали, згорів трансформатор. З тих пір люди і жили без світла. На місці побувала поліція. Подільськими поліцейськими притягнуто до кримінальної відповідальності 59-річного жителя села Липецьке, який забив свою дружину до смерті. До суду зловмисник перебуватиме у слідчому ізоляторі. В чергову частину подільського відділу поліції зателефонував мешканець населеного пункту і повідомив, що сусідська дівчинка виявила вдома мертвою свою бабусю. На місце події виїхали працівники поліції та судово-медичний експерт, який констатував насильницьку смерть жінки. 13-річна онука померлої розповіла, що між бабусею та дідом сталася сварка і бійка. Вона бачила, як дід кілька разів вдарив жінку каменем по голові на подвір'я, але їх розборонив сусід. А коли вона пішла до подружки, подружжя зайнялося домашніми справами. Правоохоронці, які прибули на місце пригоди, господаря домоволодіння вдома не застали. Він втік і приховувався від поліцейських, але його знайшли і доставили його до поліцейського відділу. На допиті у слідчого чоловік розповів, що причиною сварки стало вживання дружиною спиртних напоїв та те, що вона не виконувала його розпорядження. Розлютившись на жінку, вже в хаті чоловік бив її половником по голові, ручкою від молотка, по руках та палицею і ногами по тулубу. Даний громадянин раніше ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності. Його вчинок підпадає під дію частини 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Призначено низку експертиз, у тому числі психолого-психіатричну, яка має дати відповідь щодо осудності підозрюваного. Чоловік може провести за ґратами від 7 до 15 років. А сьогодні о 15:15 на лінію 102 невідомий повідомив, що господарський суд Одеської області заміновано. На місці працюють працівники поліції, рятувальники, працівники вибухотехнічного відділу та кінологи, які перевіряють будівлю та прилеглу до неї територію на наявність вибухонебезпечних речовин, повідомляє відділ комунікації Головного управління Національної поліції в Одеській області.
На Одещині співробітники Державної прикордонної служби України виявили місця, де знаходилася понад одна тонна алкоголю, повідомляється на сайті відомства. 2 листопада прикордонники Ізмаїльського загону спільно з представниками фіскальної служби виявили в місті Рені місця зберігання контрафактного алкоголю. Відповідно до ухвал суду були проведені обшуки в одному з приватних помешкань та приміщеннях деяких поштових перевізників. В результаті виявлено 600 літрів фальсифікованого коньяку, 320 літрів спирту та ще близько 150 літрів інших спиртних напоїв. Виявлений фальсифікат виготовлявся в приватних помешканнях та в подальшому мав реалізовуватися в Україні через кур'єрські служби. Понад одну тонну продукції вилучили та передали представникам фіскальної служби. Правопорушення підпадає під дію статті 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів». А на півночі Одещини співробітники Держприкордонслужби у взаємодії з іншими правоохоронцями виявили близько 10,5 тисяч пачок контрафактних сигарет. Спочатку прикордонники Подільського загону виявили ознаки порушення кордону, а згодом – ймовірне місце складування контрафактних тютюнових виробів. Для перевірки інформації, встановлення і пошуку осіб, причетних до протиправної діяльності, було створено спільну міжвідомчу групу у складі співробітників Держприкордонслужби, прокуратури, СБУ, Нацполіції та ДФС України – Одеській області. Отримавши санкцію суду, правоохоронці перевірили одне з приватних помешкань у місті Кодима та виявили 14 ящиків сигарет Ністру молдовського виробництва. Близько 10,5 тисяч пачок контрафактних сигарет вилучено встановленим порядком. Тривають процесуальні заходи. Попередня сума оцінки товару склала близько 160 тисяч гривень, повідомляється на сайті Державної прикордонної служби України. Українці продовжують підраховувати готівку, яку зберігають під подушкою політики і чиновники. Сума виходить чимала – сотні мільйонів доларів. Тепер кожен може побачити доходи тих народних обранців, які задекларували суттєві обсяги готівки. Хто, скільки та звідки отримують гроші серед головних слуг народу в країні та Одеській області – у наступному сюжеті. Відповідно до закону України про запобігання корупції, слуги народу подали електронні декларації про власні доходи. У середньому кожен з них заробив 4 мільйони гривень. Голова держави Петро Порошенко за рейтингом у списку декларацій займає перше місце. Доходи президента в 2015 році склали понад 62 мільйони гривень. З цієї суми заробітна плата всього 121 тисяча. Він володіє будинком в Козині Київської області площею 1300 квадратних метрів. Також Порошенко має земельні ділянки у столиці і нерухоме майно у Вінницькій та Одеській областях. Президент вказав декларації машини «Мерседес Віто» та «Катер Бейлайнер». На банківських рахунках у прем'єра Володимира Гройсмана 2 мільйони гривень і 16 тисяч євро. А на рахунку голови НБУ Валерії Гонтаревої лежить 1 мільйон 800 тисяч доларів та 62 тисячі гривні. Перші особи Одеської області також показали свої доходи. Так, у минулому році голова облдержадміністрації Міхаїл Саакашвілі заробив всього 38 601 гривню. При цьому в декларації вказав на 48 тисяч євро готівкою на власному рахунку. Також керівник області задекларував земельні ділянки в Грузії на 7 тисяч квадратних метрів, будинок і квартиру на 280 квадратів. В Одесі він користується службовою кімнатою, яка по площі тягне на 54 квадратних метри. У його дружини Сандри в банку 13 тисяч євро, у сина Нікола за 35 тисяч. Крім того, Саакашвілі розповів про швейцарські годинники Rolex вартістю більше 10 тисяч доларів і Hublot від 15 тисяч. Заступник губернатора Соломія Бобровська 2015 рік прожила на одну зарплату. У декларації чиновниці ні мільйонів, ні цінних речей, лише чверть житлового будинку в Рівному. Мер Одеси Геннадій Труханов володіє приватним будинком та земельними ділянками в сумі на 324 квадратних метри. Також він
задекларував 6 золотих брендових годинників, але ціни своїх аксесуарів не вказав. Крім того, у Труханова на рахунку акції Одеського нафтопереробного заводу – на 79 тисяч гривень. Найбагатшим в Одесі виявився народний депутат і газовий магнат Іван Фурсін. Всього на його рахунку більше 800 мільйонів гривень. В основному чиновник вкладає кошти в акції бізнес. На Фурсіна оформлені 2 квартири в Одесі і Києві, а також дача. Інші землі і будинки належать дружині і дітям. В його сім'ї 9 автомобілів, зокрема Mercedes, Lexus, Audi, а також мотоцикл Harley Davidson. До переліку цінностей включені колекції дорогих наручних годинників і картин. Електронні декларації не лише дозволяють громадянам країни розуміти, що саме зберігають під подушкою народні обранці, а й може стати тестом на чесність для слуг народу. Одеський центр обслуговування громадян більше не може повноцінно функціонувати у зв'язку з прийняттям так званого антирейдерського закону. Про це під час брифінгу повідомили працівники центру на чолі з губернатором Одещини Міхаїлом Саакашвілі. Минув рік, як в Одесі розпочав свою роботу центр обслуговування громадян. Наразі він більше не може надавати свої послуги. В цей час, в зв'язку з зміненнями законодавства, ми вже не можемо оказувати тих послуг, які ми оказували. В частності, ми більше не можемо предоставляти послуги по реєстрації браків, тобто швидке бракосочетання. Ми вже не можемо предоставляти наші сервіси, в тому числі консультації, які ми предоставляли нашим клієнтам. Своє невдоволення на брифінгу виразив голова облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі, який безпосередньо сприяв відкриттю та подальшому розвитку центру. Коли ми це робили, це точна копія центру домов юстиції в Грузії. І ми сподівалися, що тут все буде так же швидко, все буде розширятися, і це буде модель майбутнього України. Але ми на це сподівалися. А вороги цього центру цього боялися. І вони, наконец-то, реально придушили цей центр через Верховну Раду, де просто среди бела дня украли этот центр через законодательные нормы и не с кого спросить. У нас очень дружный коллектив и очень хочется, мы верим, что существует все-таки возможность для того, чтобы такие центры существовали на благо нашего народа. Керівництво центру разом зі своїми працівниками сподівається, що в подальшому все ж таки зможуть надавати послуги і обслуговувати громадян у звичному режимі. Аліна Красильникова, Роман Прийомихов, «Факти». Від четверга, 3 листопада, центр обслуговування громадян тимчасово припинив прийом будь-яких документів до розв'язання питання. Паралельно із процесом декларування своїх прибутків урядовцями нашої держави, інші групи населення теж діляться інформацією про рівень свого життя. Але на відміну від народних депутатів і держслужбовців, звичайні українці розповідають про свої доходи та витрати виключно добровільно. Опитування проводить Головне управління статистики за європейським зразком. Вибірково беруться окремі населені пункти, квартали, будинки і квартири. Далі інспектор відділу статистики оформляє погодження з мешканцями про те, що вони протягом року будуть повідомляти інформацію про свої прибутки та витрати. Цікаво, що надання такої інформації оплачується у сумі 139 гривень 90 копійок за один квартал. Для чого взагалі робити подібні дослідження? У Держстаті запевняють, що така практика існує у всіх розвинутих країнах. І коли Україна прямує до Європи, населення повинно більше довіряти державним службам статистики та ділитися інформацією. Її даними користуються практично все, ну, и администрация президента, и кабинет министров, и Верховная Рада, и ни одна государственная программа помощи населению не обходится без расчетов, основанных на наших данных. Завдяки цьому видно повну картину і стає зрозуміло, якому питанню слід приділити більше уваги, аби покращити якість життя українців. Це не забирає багато часу, і, в принципі, навіть для сім'ї другий раз становиться цікаво, вони иногда говорят, что мы не задумывались, да, что у нас такое количество семейных денег уходит, ну, скажем так, на хлебобулочные изделия, да, а вот, допустим, фруктов мы получаем мало, что столько денег забирают расходы на транспорт или на жилищно-коммунальное хозяйство. Як стверджують в управлінні статистики, вся інформація, яку отримують інспектори від громадян, буде зашифрована, не потрапить до податкових служб і не впливатиме на отримання пільг та субсидій. Нам головне, щоб люди, які нам відкрили двір по цьому адресу, нам не важливо, вони в громадянському браку чи в офіційному, вони знімають житло тут, або
ну не знаю, нам главное, чтобы это были граждане Украины, чтобы они не боялись и хотели участвовать в обследовании. Тим, за 2016 рік лише 44% випадково вибраних громадян погодились співпрацювати та повідомляти інформацію про себе. Причина – недовіра та побоювання, що дані використають з іншою метою, або до їх оселі прийдуть злодії під виглядом служб статистики. Інспектор, який прийшов отримувати інформацію, обов'язково повинен показати своє посвідчення. Они вот должны предоставить вот такое вот свидетельство. Здесь написано, что это Державный комитет статистики Украины. То есть его нельзя нигде не купить, ни в каком переходе. То есть вот здесь есть фотография, ну это правда мой, фотография и печать. Також на поштову адресу присилають листа з головного управління Держстату з пропозицією співпраці, де вказані телефонні номери, куди можна звернутися та перевірити прізвище інспектора, та чи дійсно він там працює. Олена Попіль, Андрій Волков, «Факти». Економічний і туристичний потенціал Одеси представляють на форумі в Марселі, Франція. З 2 по 4 листопада там проходить економічний тиждень Середземномор'я. Представники Одеської мерії взяли участь у бізнес-форумі «Відкриті кордони середземноморського економічного співробітництва в епоху цифрових технологій». В пленарних засіданнях та робочих групах, конференціях перехід до цифрової трансформації компаній в Середземномор'ї. Цифрові технології на службі економічного розвитку в Середземномор'ї і можливості молоді за допомогою цифрових технологій. На заходах Одеса була представлена як найбільший морський порт і туристичний центр України з великим торговим і промисловим потенціалом, інвестиційно привабливий і перспективний туристичний центр Чорноморського регіону, що активно використовує передові інформаційні та цифрові технології. Заступник Одеського міського голови Олесь Янчук обговорив з віце-мерами Марселя Жаном Роа та Дідіє Паракяном організацію святкування у 2017 році 45-річчя побратимських відносин між Одесою і Марселем. А з керівником Асоціації «Марсель-Одеса» Наталією Меєр-Добрянською відкриття почесного консульства України в Марселі. Підтримку української діаспори на півдні Франції зустрівся з онуками великих одеситів, родовими дворянами Базилем Денвродським і Єлизаветою Гагаріною, чи предки залишили помітний слід в історії та архітектурі Одеси. Вони служать українському народу, охороняють та захищають. Державній службі поліції охорони виповнилось 64 роки. На честь такої дати кращих співробітників нагородили почесними грамотами та призами. На урочистостях побували наші кореспонденти. 64 роки тому була створена структура під назвою «Державна охорона». З того самого часу вона успішно працює. Наразі управління поліції охорони нараховує близько 1600 співробітників по Одеській області і займає одне із перших місць по Україні за чисельністю особового складу. До Дня охорони кращих з кращих співробітників відомства нагородили почесними грамотами та відзнаками від обласної ради, мерії та профспілки. До справи підійшли серйозно. Всіх поощрили как бы самых достойных сотрудников. То есть у нас сегодня даже получил за відзнаку в службе от министра внутренних дел сотрудник Черноморского отдела охраны, он за задержание преступников вооруженных, которые были в розыске очень долго. Это первый такой знак, который вообще, ну, в полиции уже появился. Как бы. У нас еще никто не получал. Олександр Бажак працює в управлінні поліції охорони 17 років. Отримав почесну грамоту за сумлінну працю та високий професіоналізм. Говорить, в Одеській області робота поліції охорони проходить успішно і має високі показники. По состоянию на за 9 місяців управління поліції охорони Одеської області зайняло перше місце і збирається за рік також почетно зайняти перше місце в общем. За 2016 год. То есть вы, по сути, в лидерах, да? Мы идем в лидерах, да, и не собираемся сдавать свои позиции, будем идти дальше до конца, что, как говорится, нам этого и не стоило. Робота поліції охорони відповідальна, і співробітники виконують її добре. Адже, за їх словами, клієнтів у них стає дедалі більше з кожним роком. Олена Логінова, Владислава Гарбар, «Факти». Обіцяний початок робіт з прокладки додаткової трамвайної лінії, яка з'єднає житловий масив Котовського із залізничним вокзалом, з 1 листопада перенесено на 7. Нагадаємо, що під час реконструкційних робіт буде частково перекрито проїзд в районі Пересипського мосту. Рух транспорту з міста в сторону житлового масиву Котовського залишиться незмінним. А для водіїв приватних автівок можливо буде рухатися по вулиці Приморській в бік газового провулку. Для громадського транспорту залишиться ряд по Приморській по вулиці Чорноморського козацтва. Селище Котовського місто можна буде потрапити або через вулицю Балківську, або піднятися вгору по Херсонському узвозу і виїхати на вулицю Пастера. Тільки на організацію дорожнього руху в цьому районі буде встановлено 69 дорожніх знаків.
Кроме того, будет установлено дополнительное для безопасности ограждение, для того, чтобы была возможность избежать дорожно-транспортных происшествий. «Если в серце любовь» – така назва музичного проєкту Гани Надії Світлани та Олександра Новаковських спільно зі студією звукозапису «Soul Record». Звичайно, одеська родина створила цей проєкт для того, щоб нагадати людям про головні цінності у нашому житті – родина, турбота, любов і піклування про дорогих людей. Голова сім'ї Олександр Новаковський – автор текстів і музики, які виконує вся родина. Своїм проєктом вони хочуть донести до людей те, що головне – ніколи не втрачати надію бути поруч зі своєю родиною, адже дружня, любляча сім'я – найбільший скарб у людському житті. Бажаємо вам любові і пам'ятайте, не дивлячись на всі життєві негаразди, важливо бути поруч зі своєю родиною, адже разом з нею можна подолати усе. І на цьому у мене вся інформація. Дякую за увагу і хай вам щастить.